Патрульного, який застрелив чоловіка у Дніпрі, затримали за фактом перевищення службових повноважень. Державне бюро розслідувань та прокуратура з'ясовують правомірність застосування ним табельної зброї. Стрілянина сталася напередодні ввечері у Новокадацькому районі Дніпра. Як встановили слідчі ДБР, поліція намагалась зупинити елітну автівку за порушення правил дорожнього руху. Після зупинки водій поводив себе агресивно. Чоловік вийшов з автівки і почав битися з патрульними. Що відбувалося далі, зафільмували діти, які були в салоні. На відео видно, чоловік кинув поліцейського на землю і пішов до його напарниці, яку до цього вже вдарив. Після цього коп застосував табельну зброю. Поранений помер на місці, патрульного затримано. Чи був водій на підпитку, з'ясовують слідчі. Щодо покарання у випадку, якщо буде доведена винність і встановлена вина особи, доведена її судом, то покарання призначає суд в межах статті санкції ТІ, яку йому вміняти цій особі. Максимально загрожувати до 15 років.